то. Виступати він маєш у Львові щось. Так, це вже говорить наш гість. Ми в ефірі. Усім привіт, радіо Сковорода наживо на Молодвіш. Усе це відбувається у Fest Republic. Тим, хто зараз нас дивиться у Фейсбуці, по-перше, передаємо привіт і наголошуємо, не сумнівайтесь, тут усе згідно правил. Якщо люди перебувають у закритому приміщенні, то відстань, по-перше, між кріслами зберігається необхідна, а по-друге, це обов'язкова наявність масок. По-третє, це також всім тут виміряли температуру декілька разів, тому все максимально безпечно, але конкретно зараз наша студія знаходиться на відкритому просторі, це балкон Fest Republic, і в нас вже є черговий гість, це Хаят, привіт! Привіт, привіт! Слухай, ну то сьогодні спікер. Ще й будеш теж зачіпати дуже цікаву, як на мене, тему, це етно-тему. Але скажи, чи перед цим тебе вже був схожий досвід? Чи був ти вже спікером перед молодою аудиторією? І чи відчуваєш ти якусь мега-відповідальність? Бо потім будуть казати, а Хаят казав. Я був викладачем 2 роки тому. Ого. Досвід розмовляти з людьми публічно в мене є. Але, ти мені... викладачем був музики, так? Ні, іноземних мов, англійської, арабської. Але фішка в тому, що саме досвід як лектора з такої тематики, це в мене вперше. Мені неймовірно цікаво і поділитися досвідом і повідповідати на питання, тому що я розумію, що я колись був в тому періоді свого життя, коли мені дуже потрібно було. Була якась порада така, щоб хтось, хто зараз вариться в цьому котлі, мені допоміг і відповів на якісь питання. Тому я дуже сподіваюся, що тут буде багато молодих музикантів, які, можливо, не знають, як робити перші кроки. І ми будемо про це розмовляти сьогодні. А ти кажеш, що ти не міг знайти з ким порадитися. Де ти, зрештою, шукаєш відповіді? Тобто, можливо, це книги, а можливо, не знаю, зараз, зрештою, є Ютуб і виступи різних, зрештою, лекцій. Де ти шукаєш відповіді на свої питання тоді? Насправді, це дуже психологічна штука, коли ти робиш помилки і потім починаєш копатися в собі. І ось ти шукаєш відповіді в собі, що ти особисто, що в тобі, можливо, щось не так. І це дуже погано, тому що коли тобі постійно кажуть ні, або постійно кажуть, не формат. Це дуже може впливати на твою самооцінку, і тому тут же залежить, напевно, від твого характеру і від людей, які в тебе вірять. Вони мають трішки піднажати і допомогти тобі саме піти на ризикові кроки якісь. Ми зараз, власне, знаєш, так теми будуть крутитися навколо молоді і молодвіжу. І я от пам'ятаю, навіть досі, я часто думаю про те, наскільки оточення, те, в якому ми опиняємося, може впливати на наші рішення, на нашу, зрештою, тут думкою про себе, і часто пригадую, якщо ти читав казку «Дюймовочка», про те, коли вона щоразу потрапляла в оточення жаб чи в оточення жука, і всі їй казали про те, наскільки вона некрасива, і так. Там, хоча вона насправді була класною. І от це для мене казка є такою певною ілюстрацією того, що дуже багато залежить від того, хто нас оточує. Звичайно. Пригадай, можливо, і заодно типу, це буде порада тим, хто нас дивиться і слухає, як ти, можливо, свого часу боровся з думкою оточення, або певний момент зрозумів, що якби оточення буває різне. Насправді, в мене не було багато людей в оточенні, в мене друзів зовсім не було не в дитинстві, ні в школі. Але така громадська думка. Так. От, але так, я дуже чітко усвідомив контраст такий, тому що саме з маленького міста, з Кіровоградської області, там, де все дуже заангажовано, і там, наприклад, якщо тобі треба вийти на сцену співати, тобі кажуть, яку пісню тобі співати, якщо ти робиш щось те, що тобі подобається, і там, наприклад, директор Дому культури каже, що це фігня, типу, і ти повинен там виступати з тим-то, з тим-то. Потім я поїхав на конкурс на музичний, зайняв перше місце в Європі, і я зрозумів, що, в принципі, я не буду орієнтуватися на маленьке місто, на смаки якоїсь конкретної людини, і відносно цього будувати свої плани, свою кар'єру і так далі. Слухай, а розкажи нам трохи детальніше, тому що, знову ж таки, це моя думка, я можу помилятися, але тут на Західній Україні етнотематика дещо, можливо, більше, знаєш, збереглася, ті самі гуцули. Це феномен завжди для мене, як стільки сотні, десятків років люди зуміли зберегти свою культуру, і навіть так само фольклорики вони передають пісні, але якщо мова в моїй голові завжди йшла десь про центральну Україну чи Східну, де в контексті і історії, і того,
того, як тоталітарні режими впливали тоді на населення України, що там якби це гірше збереглося. І тут ти кажеш, що ти звертався до етнотематики. Як ти її шукав? Як ти до неї звертався? Насправді, в мене просто така справа, що я своє дитинство провів на Кубані, де дуже велика українська діаспора. Там, де ядро, як і, в принципі, славянського козацтва, де потім і зараз там велика українська діаспора. І в мене була там прабабуся, я збирався, там збиралися вечорниці постійно. Я пам'ятаю, як я 5-6 років слухав усі, напевно, українські пісні, які можна було почути у колі жителів цього села. Ось, і насправді це дуже повпливало і на мої музичні смаки, і на моє ставлення до своєї культури, до того, що я до мого інтересу до історії і так далі. Тому, в принципі, напевно, це залежить вже, знаєш, від конкретно від виховування молоді, тому що в нас така проблема зараз, що, в принципі, для того, щоб щось стало актуальним, популярним, треба це настільки зробити трендом, знаєш, ну, щоб, ну, якби зробити з цього комерцію. З фольку в свій час було дуже важко зробити комерцію. І от зараз пішов цей тренд, і зараз вже музиканти починають прокидуватися, вже цей тренд, скільки вже, 4 роки в нас існує в Україні, що ми повертаємося в музиці до фольку. От, і вже молоді музиканти зараз прокидаються, починають якось, знаєш, усвідомлювати, що це тренди, можна на цьому заробляти гроші, але вони не розуміють, тому що цей тренд був актуальний вже тоді, зараз він вже минає. Тобто трішки треба усвідомлювати, що музикант має в першу чергу, ну, як я кажу, вибачте за себе, бо я музикант. Музикант має усвідомлювати і мати оце відчуття часу, коли це актуально. А як тобі здається, цей тренд, як ти кажеш, на фольк з'явився, бо люди почали до нього якби добиратись, музиканти, і нести в маси? Чи чим це було продиктовано? Ви знаєте, всі найпопулярніші і найкласніші речі у цьому світі – це випадково відбувається все завжди. І повернення до фольку, воно не було викликане якимись конкретними факторами. Воно, так, звичайно, в нас були події 2014 року. В нас в країні відбувалися певні події, да, які спонукали до цього. Але, в принципі, оці колективи, які почали це популяризувати у сучасній музиці саме, да, там гурт Юко, наприклад, да, ті ж самі там, то це саме музиканти, які просто були собою, і так вийшло, що це стало трендом. От. Напевно, так. І я думаю, знаєш, що дуже важливо, принаймні я як слухачка, чую, чи це етно притягнуто за вухо, чи це, типу, музикант там іде за трендами, чи це органічно в нього виходить? Це, да, це, до речі, дуже класно, що ти це підмітила, тому що ми ж без імен розмовляємо, але дуже часто я от чую нову музику, і я розумію, ну, от, я просто чую, що людина нічого взагалі не має, ну, або якщо, коли я знаю людину особисто, я знаю, що людина нічого не має спільного з тим, що вона робить у музиці, в фольці, да, наприклад, то це дуже дивно для мене. І зараз же, в принципі, час дуже трушних артистів. Час, коли... Навіть слово, знаєш, війшло в цей лексон «трушний». Це, да, тепер, да, зараз ціле значення. Час артистів, які... знаєш, просто глядач, він трішки за 2000-ні, він трішки втомився бачити якісь сформовані образи, сформовані історії, які не мають нічого спільного з реальністю. І тому саме такий час, коли люди дуже чітко відфільтровують те, що не трушне. І називається глянцеві історії, коли все дуже вилизано і таке, типу, знаєш, на маси зроблене. Скажи, чи зараз ти відправляєшся в якісь експедиції? У нас перед цим була Аліна Паш, вона теж, типу, повернулася з Верховини для того, щоб, ну, там вони фільм знімали, але я думаю, що це ще й таке, знаєш, внутрішнє збагачення, ще плюс є можливість поспілкуватися з тими, хто проникнений цією історією гір, гуцули. Це давні якісь легенди, які, зрештою, можуть теж потім перерости в якийсь трек. Як зараз ти шукаєш нові для себе елементи етно? Ти знаєш, в мене є такий дисонанс, тому що дуже багато людей вважають, що мої пісні – це народні пісні. Тому що тексти, які я пишу, вони дуже... Я їх пишу по формату народної пісні саме. Але я ніколи, напевно, за усю свою творчість і за всі ті пісні, які в мене ще лежать в шухляді, на випущенні, ніколи не надихався конкретно
локаціями, знаєш, там, де якимись знаковими, там, як Верховина, там, як я ніколи не їздив в експедиції, тому що в мене було дитинство проведено саме от в цьому селі на Кубані, яке просто, ну, воно, як то кажуть, кишить, знаєш, українською традицією. От, і це мало великий вплив, але я не берусь конкретизувати конкретно, який це фольк в мене, там, гуцульський фольк, знаєш, або якийсь, ну, типу, нема локаційної в мене якоїсь такої конкретики. Так, приналежності. Тобто, мій фольк, він саме у моєму голосі. І це для мене, я вважаю, дуже, скажімо, напевно, вдала історія, тому що музика, яку пишу зараз, вона вже відходить від фольку, від тематики фольку. Тому що коли ти автор і ти пишеш собі сам музику, ти з часом виписуєшся і тобі хочеться рухатись далі. Ти відчуваєш, що вже якийсь інший період в твоєму житті. І саме від фольку я вважаю, що так як вже тренд відходить, треба залишати тільки те, що в мене є. Бо насправді в мене особисто від фольку є тільки голос. Я не можу, як Аліна там Паш сказати, да, що в мене є історія, що я там з Західного Закарпаття, так що там. Тобто в мене такого немає. Я просто люблю свою країну, я люблю свою історію. Я мав певний вплив зі сторони української діаспори на Кубані. І тому якби я маю до цього приналежність, але я ніколи не кажу про те, що це моє кровне, знаєш. Це просто те, що мені подобається, і те, що я відчуваю. І в мене є голос, який мені дав. Напевно, ну, дали батьки, дав Бог, і я їм користуюся, і дякую йому, напевно, за те, що він такий в мене є, от і все. Давай про голос. Чи думав ти колись про те, що, і чи відчував, що є ризики, можливо, в майбутньому, стати заручником цього голосу і цієї манери? Чи розглядав ти, можливо, в певний момент зробити якусь революцію, такі, а не чекали, а тепер якби зовсім інше моє звучання? Знаєш, це пахне трошки біполяркою якоюсь. Ну, типу, тому що, так, в мене таке було, але я дуже вдячний карантину за те, що зараз, за ось ці півроку, в мене відбулися такі внутрішні зміни, і я зрозумів, що мій голос може звучати і не тільки у конкретно фолькових текстах, але я якось так почав писати пісні, що голос залишається, а тексти міняються. Тобто не обов'язково співати, знаєш, ну, фольк це не тільки тексти, це якби, в принципі, просто, я не знаю, як це пояснити. Просто я в собі зараз відчуваю, що хаят – це не тільки народні тексти. От і все. А чи думав ти про розвиток свого проєкту? Якщо, я не знаю, просто не всі артисти люблять. Я не люблю, так. Не люблю. Ти з тих, хто не любиш. Ми це запам'ятали. Окей, як ти собі, можливо, думав розвиток хаяту, не тільки, можливо, як виконавця, а створення якогось ще, це вже проєкту, там, наприклад, документального кіно, там, чи, можливо, якоїсь зараз артової вистави? Чи розмірковував ти собі? Тому що насправді хаят – це для мене, знаєш, не зовсім класичний зразок виконавця, ну як поп, наприклад. От чи були у вас командою якісь плани? Ти знаєш, в нас дуже такі експерименти зараз відбуваються саме в тому, як ми побудуємо концепцію майбутнього, як там є, що я насправді та людина, яка будує свої плани на кілька років вперед. Я там вже знаю, що я буду робити в 30 років, знаєш, в плані, як я буду себе позиціонувати. І в принципі, я хочу продовжувати ось ту тематику, з якою я прийшов. Як би нам не хотілося про це казати, але є шоу-бізнес, є його якісь реалії. І, напевно, я хочу продовжувати свою справу, це поєднувати українську культуру та східну культуру. Тому що я дитина двох культур. В мене я ріс під впливом людини з Лівану і під впливом української культури. Тому для мене, мені хочеться ось цю свою нішу займатися і відкривати щось нове у ній, щоб люди розуміли, що українська культура – це не тільки фольк. Тобто, до речі, сьогодні ще буде частиною твого виступу тема про відсутність продюсера для виконавця. Зрозуміло, що інтернет змінив правила гри. Кардинально. Там, кардинально до того ж. І кожна нова платформа, там, знаєш, з нас ще вносить свої корективи. Навіть і саме TikTok, тому що це дало розвиток для популяризації так. Музики, яку ти використовуєш. Ти ще не знаєш, що це за виконавець, тільки після TikTok ти починаєш десь шукати. Розкажи, тому що я пам'ятаю, коли вперше почула про тебе на «Голосі країни», це був
ці сліпі прослуховування. І тоді теж хтось казав, що це продюсерський проект, який прийшов на голос, і щоб якби ну популяризувати його. Зараз продюсера немає. Які твої основні, напевно, складнощі, з якими ти стикнувся у відсутності продюсера? Що це прям реально було складно? Реально складно налагоджувати зв'язки, коли ти намагаєшся робити щось таке, що ти відчуваєш, і що, знаєш, коли ти приходиш на радіо, дуже часто треба жонглювати чимось, знаєш, якісь робити, грубо кажучи, підкати до працівників радіо для того, щоб з ними зафрендитись. Чого до мене ніколи такого ніхто не робив? Так, ну це нормальне справа, але розумієш, коли в тебе є продюсер, він приходить і каже, ця пісня має лунати, і все, і там ніхто нічого не вирішує, а тут ти маєш сам вибудовувати ось ці зв'язки. І ось у цьому, напевно, найбільша складність. А в тому, що я не дуже соціальний в житті, то для мене це втричі складно. І, в принципі, це єдиний з моментів, я так розумію. Ну, розумієш, так, є такі моменти, там, як фінансування. Власне, і все інше, я хотіла так зачепити тему фінансів, бо часто продюсери виступають інвесторами. Так. Але це вже вони називають проектами, тобто кожен окремий артист – це проект. Так. Як з фінансами? Що ти порадиш тим людям, які зараз ще не прийшли ані на голос, ані на X-Factor, але це молоді люди, які люблять виконувати музику, і, можливо, не завжди те, що ми називаємо популярною музикою. І вони стикаються з темою фінансів. Що порадиш? Ти знаєш, є така річ, я завжди кажу, що в шоу-бізнесі не люблять талановитих та розумних. А коли ти кажеш шоу-бізнес, що ти маєш на увазі? Кого я маю на увазі ось цю систему, в якій я опинився після «Голос України», тому що це радіо, це телебачення, це композитори, які спочатку хочуть з тобою співпрацювати, а потім дають задню, коли розуміють, що вони тобі, в принципі, не потрібні, якщо ти сам пишеш собі музику. І в шоу-бізнесі є така штука, коли людина хоче на тебе якимось чином впливати. І коли вона бачить, що в неї це не виходить, вона починає перекривати тобі повітря. Угу. Якимось чином. От, тому, напевно, ось це складно. І складно, якщо ти людина, яка самодостойна і має свій характер, бути, знаєш, таким людиною, яка обточує кути і намагатися всім подобатись. Це для мене найскладніше. Ми теж вже зачіпали вже сьогодні з Аліною як з артисткою тему зараз і карантинних цих заборон, і відсутність концертів. Угу. І, до речі, слухай, ну, так як я зрозуміла з твоєї розповіді, що карантин, якби для тебе не настільки був негативним, як позитивним, що певні так, більше, переосмислення. Більше позитивним, так. Ось, але так чи інакше, це була перерва між серед виступів. Так. Як ти зараз командою думаєш виходити з цього там офлайн, онлайн-концерти для своєї аудиторії? В мене було декілька онлайн-концертів. Ось недавно був концерт з Олегом Юрійовичем Скрипкою. Онлайн-концерт. Ти так по-батькові, для мене, знаєш, скільки б йому років не було, це Олег Скрипка. Я розумію, що у нас велика різниця у віці, але є якась така ампла. От, були онлайн-концерти, але хочу сказати, що це настільки не цікава історія, це настільки не енергетично, це настільки порожньо всередині. Знаєш, все ж таки артисти, ми трішки, я не люблю слово артисти, музиканти, давайте, ну, типу, музиканти, ми трішки все ж таки енергетичні вампіри, ми полюбляємо обмін енергією зі своїми фанами. Коли цього не відбувається, то ти просто, знаєш, це як ти просто віддаєш, а потім це треба якось акумулювати. Ось, і напевно, я дуже сподіваюся, що зараз наче все вже йде на спад в плані концертної діяльності, наче вже починає. Ти був, до речі, на оцих мітингах під Кабінетом міністрів? Мене не було в Києві, але... Ну, вони зараз думають, до речі, робити найближче, от Аліна розповіла, там ще тепер ще буду, ціла стратегія. Тому я думаю, що ну якби зараз воно має бути, знаєш, так певний крок за кроком вже щось придумане. Тому. Ну да, да. Ні, ну якщо там буде ще, то я буду, звичайно, тому що це дуже важливе питання, адже це величезна індустрія людей. Це не тільки музиканти, це й ну хореографи, постановники, дизайнери. Це великий такий комок людей, які просто зараз реально ну в травмі. Угу. Ми сьогодні ще на молодвіжі, фінальне питання. Що для тебе є двіж і як ти порадиш двіжувати по молодості літ своїх? Двіж – це бути собою, двіж – це себе не заангажовувати, не замикати в якісь рамки, дозволяти собі іноді
не завжди, да, в нормах Конституції, але і кримінального права, так, але робити те, що тобі подобається, адже дійсно ти не знаєш, що буде завтра, і треба проживати свій кожен день як останній. Дякую тобі, Хаяте. Дякую. Це радіо Сковорода. Ми на Молодвіж, який зараз відбувається у Львові, на Fest Republic. Ми з вами обов'язково почуємось. Мене звати Оксана, і далі точно буде ще більше гостей у нашій мандрівній студії.